Хочете модний жилет? Але що робити, якщо якісні та стильні жилети коштують нечуваних грошей? У Розпакуй ТВ є рішення! Універсальний жилет Airs усього від 499 гривень. Стильний, модний, надзвичайно зручний. Жилет Airs – це відмінне рішення, як верхній одяг або додатковий шар утеплення. Жилет Airs має універсальний фасон, підходить і чоловікам, і жінкам. А вибір стильних благородних кольорів дозволить підібрати жилет саме до вашого гардеробу. Створений жилет з високоякісної плащової тканини та утеплений синтепоном. Це не тільки гарний одяг, але й надійний захист у прохолодні дні. Зручна застібка-блискавка і капюшон забезпечать ще більший комфорт. Розміри від 46 до 66. Не пропустіть можливість придбати легкий і такий стильний унісекс-жилет Airs за дуже вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Замовляйте просто зараз. Жилети Airs – відмінний вибір для будь-якої пори року. Телефонуйте!